У нас парламент зараз працює над питанням бюджету, це буде головне, і в найближчі дні буде вже перший етап прийняття бюджету, це представлення, депутати не голосують, але вони дають першу оцінку бюджету. Враховуючи війну, враховуючи те, що більшість ніж половина бюджету у нас так чи інакше фінансується за рахунок міжнародних партнерів, то в цьому році буде екстра процедура, по якій на місяць раніше буде прийнято бюджет в третьому тижні жовтня, а не до 20 листопада, як було завжди, має бути прийнятий бюджет з усіма додатками, з усіма цифрами. Це робиться виключно для того, щоб відкрити можливість Міністерству фінансів на місяць раніше, до початку, в тому числі, різдваних канікул в країнах Заходу, почати перемовини щодо фінансування бюджету в наступному році. Також буде питання повернення оподаткування акцизів. Там ми намагаємося зараз знайти компроміс, в тому числі звільнити від акцизного податку військові видатки, витрати палива. Є закони, які сьогодні були вже прийняті, в тому числі про фактично приєднання нашої аудиторської діяльності, наших аудиторських звітів, нашої бухгалтерської звітності до тих стандартів ЄС, які ми мали імплементувати. Мав бути честь і вести цю робочу групу, і бути автором цього закону. Також парламент зробив сьогодні декілька ТСК, в тому числі що розслідування випадків розкрадання гуманітарної допомоги, ТСК про сексуальне насилля під час військових дії, спричинених найманцями військовими Російської Федерації, звернення до міжнародних партнерів щодо блокування Азовського і Чорного моря і багато інших речей, які важливі, в тому числі і соціальні. Наприклад, був прийнятий закон в цілому про те, що якщо у військовослужбовця є троє неповнолітніх дітей, то він має право звернутися від військової служби, як і люди, які зараз не підлягають мобілізації. Пане Ярославе, по вашому комітету там бачили декілька законопроєктів, щось принципове виділяєте? Ще раз, у нас було сьогодні це приєднання до фактично вимог Європейського Союзу щодо аудиту. Це важливий, дуже великий закон, який ми працювали довго з бізнесом, і слава Богу, знайшли компроміс. Другий законопроект – це оподаткування будівництва майбутньої нерухомості. Це більш технічний закон, але фактично він захищає людей, щоб їх на моменті інвестування, те, що називається котлованом, не обкрадали шахраї. Ще планується декілька законів, які стосуються якраз питань оподаткування акцизними податком пального. Там йдуть дискусії, найближчий час вони будуть, напевно, прийняті. Питання, куди будуть виправлятися ці гроші, ми наполягаємо, щоб вони відправлялися, звичайно, на армію і були виключення для армії, ну і для певних видів палива.